Пане Олеже, доброго дня. Я хочу почати нашу з вами розмову з другого раунду перемовин у Стамбулі щодо розблокування українських портів. Офіційна Анкара заявляла про те, що ці перемовини відбудуться цього тижня, але вже четвер, можливо, завтра. Тобто, от до вас питання в цьому плані, чого чекати Україні, які тут для нас основні загрози і чого в жодному разі на цих перемовинах не можна допустити? Ну, в жодному разі не можна допустити обговорення питання припинення вогню на будь-якому напрямку або взагалі зв'язку між зерном і війною не можна допустити. Це перше. Друге, не можна допустити питання зняття санкцій з Росії. А Росія, до речі, Путін в Тегерані заявив, що він ставив пряму залежність. Якщо вивозити українське зерно, то тоді вивозити і російське зерно. Тільки в пакеті, як сказав Путін. А це означає зняття санкцій з Російської Федерації. Цього не можна допустити. От. Тому я не бачу тут, якщо Україна не йде на поступки Росії, то тут не може бути позитивного рішення. Що вони там збираються далі обговорювати, взагалі невідомо. Незрозуміло, точніше. Так. Деякі українські народні депутати вчора вже назвали три українські порти, які можуть бути розблокованими. Напевно, ви бачили. Ну, що скажете? Чи є там якісь ризики? Ну, в будь-якому випадку ризик є. Розумієте, ми знімаємо, ми розблоковуємо порт, і фарватер входу в порт стає відкритим. Ну, чому не може бути проникнення тих же диверсійних груп на підводних човнах класу «Малютка», а в Російській Федерації такі є, і знешкодження наших портів може бути. Хто буде гарантувати, що цього не відбудеться? Туреччина ж не надсилає сюди свої військові кораблі для того, щоб підстрахувати і закрити собою входи в наші порти. І пропускати тільки судна для загрузки і під час входу і виходу з цих портів. Тут дуже багато ризиків. Росія наполягає на присутності під час завантаження. І це, до речі, наскільки я розумію, це категорична умова Росії. Дві умови. Присутність на навантаженні і зерно, українське зерно повністю в пакеті зав'язано з російським зерном. Так що ми допустимо російських спостерігачів в наші порти. Тут дуже багато питань і дуже незрозуміло взагалі, ну, про що там можна домовлятися і на яких умовах. От саме головне. І саме головне питання, от я його постійно задаю, і ніхто не, і наші можновладці мовчать як партизани. В мене питання, чи є це зерно? Якщо це зерно держрезерва, це одне. А якщо це зерно агрохолдингів, то чому Україна повинна вирішувати питання наших олігархів? Ну, побачимо. Сергій так. Лавров в інтерв'ю так російським пропагандистським ЗМІ заявив, що географія війни Росії проти України змінилася, натякаючи на подальші кроки Москви і плани анексувати більше української землі. Одразу після цього в Білому домі заявили про те, що Росія планує анексувати території українські, захоплені, окуповані після 24 лютого. Знаєте, от тут я побачила, дуже видно, що Путін поспішає. Як думаєте, чому? Ну, справа в тому, що час грає проти нього. В нього поступово якість армії падає, йде на спад. Як в техніці, так і в озброєнні, в особовому складі. Тому вони поспішають. Ми набираємо потрохи міцності і починаємо вже наносити доволі суттєве вогневе ураження. Якщо ми раніше вирішували питання стримування Збройних сил Росії, то сьогодні ми вже починаємо вирішувати питання щодо нанесення вогневого ураження Збройним силам Росії. Тому вони і поспішають. А для того, щоб захопити все те, що вони сьогодні окупували тимчасово, от для цього Лавров робить такі заяви, що географія збільшується і території, от є, вони хочуть застовбити ті території, які вони на сьогоднішній день окупували. От голова Пентагону Ллойд Остін вважає, що зараз настала вирішальна фаза війни в Україні. Ну, яка вирішальна фаза, коли ще ленд-лізу навіть немає? Вирішальна фаза в тому, що, дивіться, от зараз починається переламний момент.
Справа у тому, що ми зупинили наступ Збройних сил Російської Федерації. На сьогоднішній день вони не можуть наступати з таким же натиском і такими же темпами, як це було раніше. От той же Северодонець, той же Лисичанськ. Вони вже другий тиждень топчуться на місці, не можуть відновити наступ на Донеччині по захопленню там Бахмута, Слов'янська, Краматорська і таке інше, Сіверська. От. Вони намагаються, але в них не виходить. Тому війна переходить в позиційну війну. І далі от ми повинні переломити цей момент на нашу користь в плані вогневого ураження противника за рахунок надходження озброєння. Єдине, що ми з вами не можемо оцінити на сьогоднішній день, в якої кількості і як швидко надходить озброєння згідно з планами нашого генерального штабу. Ми не знаємо заявку, яку подає. І бачите, четвертий Рамштайн, на відміну від третього, був дуже скритим і мало інформативним. Ми узнали, що тільки ми отримуємо 4 Хаймарс додатково до тих, що у нас вже є. І загальна їх кількість може сягнути там через деякий термін сягнути до 20 одиниць в Україні. Сьогодні ми достеменно знаємо, що 12 знаходиться на території України. Тому дуже важко оцінити, коли буде переламний момент. Але я так розумію, якщо наш генеральний штаб подає заявки і не каже про те, що постачання зривається, значить все йде за планом і накопичення військ, і озброєння, і сил для армії, воно триває згідно плана генерального штабу. Хочу вас уточнити про Хаймарс. От ми так розуміємо, що до 20, так, їх кількість буде збільшена на фронті. Буде. Разом з іншими артилерійськими системами з інших країн. Ми про яку цифру кажемо? 30? Ні, дивіться, це все взагалі Хаймарс і його аналоги до 20. Так. А аналоги включають сюди МЛРС М270 і системи Марс-2, якщо їх нам передасть Німеччина. Там дуже вони на я так розумію, на осінь поки що відклали цю передачу. Марс-2 це те ж саме, що М270, тільки ліцензійна копія. Вона виготовляється в Німеччині. От, на відміну від М270 і Хаймарс, вони виготовляються в Сполучених Штатах і вже постачається в інші країни. Тому це загалом систем Хаймарс і їх аналогів буде в Збройних силах України. Ну і як це переломить момент, переломить ситуацію на нашу користь на фронті? Ну ми ж не знаємо з вами, скільки артилерійських систем ще буде поставлено сюди. Скільки нам поставлено було місяць тому, 260, це ми знаємо з Рамштайн-3. Скільки систем поставлено зараз? Ну, знаємо тільки, що ще 6 додається гаубіц Цезар французьких. От. Там йдуть французькі БМП, там бойові машини піхоти. Там йдуть польські танки, десь 240 штук. Ну, це не офіційна інформація, це інформація з засобів масового зі ЗМІ. От. З медійного простору. Вся ця техніка йде в Україну. Наші хлопці готують на навчальних центрах країн-партнерів, тому у нас, я так розумію, є можливість формування резерву, який от і буде виконувати завдання по контрнаступу. Я ще з вами хочу поговорити про сценарії розвитку війни. Ми вже з вами про це говорили, але ми на ТСН цього тижня випустили великий текст, аналізували, що про це кажуть на Заході. Пишуть і кажуть дипломати, військові експерти. Знаєте, там не все так райдужно. От, наприклад, так, голова національної розвідки США Гріл Хейнс ще місяць тому говорила, що Україна може досягти незначних успіхів на півдні біля Херсону, а потім ситуація зайде у глухий кут. Що змінилося за місяць з її заяви? Ну, за місяць її заяви змінилися наші можливості. Наші можливості за цей місяць вирісли, а можливості російської армії вони зменшилися. І тому чаша на терезах, чаша починає перехилятися на наш бік. І от, до речі, ми сьогодні можемо говорити про
про ліквідацію правобережного угруповання російських військ без зайвих втрат, особливо в особовому складі. Тобто ж ми можемо без активних бойових дій, а дистанційним способом потрохи це угруповання зводити на нівець і примушувати росіян або відступати з правого берега Дніпра, або здатися в полон. Знаєте, всі от на Заході ще сходяться на думці, що можливий так званий глухий кут, чи як вони це називають, трясовина, коли обидві сторони просто дійдуть так до глухого кута і далі не зможуть просуватися. Як вам такий сценарій? Так він зараз. Ми зараз саме в цій ситуації, коли російська армія вже не може наступати, а ми ще не можемо наступати. Ось вам патова ситуація на всій лінії фронту. І тепер питання, от зараз я завжди говорю, підкреслюю це, що зараз почався період такого змагання між Росією і Україною, хто перший створить наступальне угруповання, ми або Російська Федерація. Росія ж теж прикладає неймовірних зусиль для формування і армійських корпусів, і частин резерву, які вони намагаються перекидати сюди, в Україну. Вони зараз виводять там свої батальйонно-тактичні групи на територію Росії для відновлення їх боєздатності, доукомплектування технікою і озброєнням. Так що тут от зараз почалося змагання за те, хто перший буде готовий для відновлення наступу. Знаєте, добре, тоді там наступний так ризик оцінюється, це ризик заморозки цієї війни. Як оцінюєте його ви? Ну, заморозка це для Росії сьогодні, я так розумію, вигідно. І Росія вже на всіх майданчиках зі всіх кутів лунає, ми готові до перемовин, тільки Київ не погоджується. Вони готові до перемовин для того, щоб підписати щось на кшталт Мінськ-3 на тих рубежах, до яких вони досягли. Але у них ситуація така, що вони відчувають, що вони слабкішують, і далі вони можуть тільки програвати, а не перемагати. І до речі, тому вони таку риторику і взяли, що треба терміново сідати за стіл перемовин. Але якщо ми погодимось на перемовини сьогодні, то це буде відкладена війна. І я думаю, що Путін не буде тягнути 8 років, як це було після Мінськ-2. Він це зробить набагато швидше. Тим більше, що сьогодні мілітарна машина Росії розкручена, система прихованої мобілізації працює, добровольці ще є. Вони намагаються перевести економіку на військові рейки в плані відновлення техніки і озброєння. От і він не буде тягнути. Йому треба передишку десь півроку, максимум рік для того, щоб зібрати потужне військо і знов піти на Україну війною. Тому наш єдиний вихід, це наш другий шанс. Ми його прогавили в 2014 році, а сьогодні у нас другий шанс для того, щоб довести, ми існуємо як держава чи не існуємо, закінчити цю війну. А її закінчення може бути тільки розгромом російської армії на теренах України. І ще один останній сценарій, я у вас теж постійно про нього питаю, це загальна мобілізація в Росії. Добровольці і резерви рано чи пізно вони закінчуються. Чи наважиться Путін? Ні, ніколи не наважиться. Особливо зараз, коли ми дізнаємося такі дуже цікаві факти, наприклад, прихований соціологічний опит, який вони робили для, я так розумію, для Кремля. Це було замовлення. Так от вияснилося, що це війна так званих старперів. 72%, які вони пропагандують на кожному куті, 72% підтримки війни – це категорія 60+. А в категорії 20-30 років там підтримка війни трохи більше 20%. Але 42 чи 47%, точно не пам'ятаю, проти війни в категорії 20-30 років. Розумієте, там середина 40-50, вона 50 на 50 хитається, а от старше покоління, ще радянське покоління, вони 72% за війну. Але ж вони ж не підуть воювати.
підуть 20, 30, 40, 50 воювати. До речі, тому і серед 50-річних і 50 плюс категорії основна маса тих, хто записується в ці добровольчі батальйони, які вони сьогодні формують. Ну, подивимось, які з них вояки. Я їх називаю шлункові батальйони. Як остання хвиля мобілізації, яка була проведена в Німеччині в 45-му році, і їх так прозвали за того, що шлунково-кишечні захворювання там були масовими в цих батальйонах із-за стану здоров'я їх вояк. От те ж саме, я так розумію, ми можемо через місяць отримати тут, на території України, з боку російських військ. Ну і на сам кінець, підсумовуючи, я вчора на Блумберзі прочитала цікаву новину про те, що вже цієї зими Міжнародний суд в Гаазі може почати перші слухання по справі військових злочинів Росії проти України. І там, до речі, вони пишуть, що можуть бути присутніми, так туди поїдуть військовополонені росіяни і вже засуджені у нас тут нашими судами російські військові. У мене, от, знаєте, виникло перше таке от висновок, перше питання, то це кінець війни? Ні, це не кінець війни. Справа в тому, що такі слухання можуть тривати роками. І, до речі, ну, не зовсім, вони спочатку ж збиралися на восени почати заслуховування, зараз відтермінували до зими. Ну, такий не дуже добрий, як би, початок, на мій погляд. Але сам факт, що Міжнародний воєнний трибунал буде розглядати військові злочини проти військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, оце робить Росію як країну військовим злочинцем. І коли ці слухання почнуться, і ми перейдемо до стадії надання доказів, я думаю, що і суд Голландії може переглянути свій вирок, який вони там в висновок по MH17. Тому що звинуватити розрахунок, який натискав на кнопку, це, ну, саме менше, що могла зробити Голландія. Там ці люди, вони виконували наказ. Якщо вони є штатними військовослужбовцями Збройних сил Росії, то вони взагалі підлягають амністії. Вони комбатанти. І їх не можна було засуджувати. А от той, хто віддає преступні накази, злочинні накази, той і є головним винуватцем у цих подіях. І от тут, я думаю, що наші слухання можуть вплинути не тільки на загальний імідж Росії, але й на перегляд деяких висновків, які робилися раніше.